Всім привіт! Вас вітає рефрен на Суспільному. Давньогрецький лікар Гіппократ сказав якось: «Життя коротке, а шлях мистецтва довгий». Тож маю надію, що років через 100 творчість героїв, про яких ми розповідатимемо в сьогоднішній програмі, стане хрестоматійною частиною світового мистецтва. Ну, а нам буде приємно знати, що, можливо, вперше ви почули про них тут. Отже, зараз буде найцікавіше про культурні події в Запоріжжі – а також зустрінемося із запорізькою художницею Дар'єю Калініною. Тож, поїхали! Міжнародний дитячий фестиваль класичної музики «Акорди Хортиці» завершився нещодавно в Запоріжжі, а Суспільне дуже уважно слідкувало за його перебігом. Концерт відкриття та гала-концерт фестивалю наші глядачі скоро зможуть побачити в ефірі. А про свої емоції від фестивалю журі та учасники конкурсу розкажуть у нашому сюжеті. У Запоріжжі пройшов 19-й міжнародний фестиваль-конкурс юних виконавців «Акорди Хортиці». Показати свою майстерність зібрались діти із різних міст України, а також із Білорусі, Литви, Польщі та Сполучених Штатів Америки. Усього більш ніж 800 учасників. Серед них як колективи, так і сольні виконавці. Прослушування відбувалося по відеоматеріалу. Прослуховування відбувалось за відеоматеріалами. Усі бажаючі взяти участь надсилали відеоматеріали або викладали у YouTube це посиланням. У нас є журі першого туру. Це очолював його народний артист України, наш маестро В'ячеслав Редя. Входили представники усіх спеціальностей – провідні педагоги музичного училища, артисти оркестру. Також біля 20 людей у складі журі входило. Склад журі також міжнародний. Це музиканти з України, Литви, Польщі та Сербії. Вони не лише оцінювали конкурсантів, а й продемонстрували власні професійні вміння під час яскравих виступів на відкритті концерту. Це повинно бути артистично, цікаво. Тому усі ці критерії, вони ті ж самі, що і для дорослих, коли ми йдемо на концерт і слухаємо когось. Чому ми отримуємо задоволення? Тому що людина нам підносить, скажімо так, музику. І за такими ж критеріями ми судимо і діточок. Я завжди за те, щоб було більше членів журі, тому що більше думок. І робота членів журі полягає в тому, що раніше колись вони всі обговорювали, радились, а зараз просто ставлять бали, здають, тобто ніхто це не обговорює. І потім секретар рахує бали, вважається, це в світі прийнята система, вважається, що це найбільш об'єктивна система, коли найнижчі, найвищі відкидаються бали. І сумується і ділиться на середню кількість, а членів журі багато, і мені здається, що це сприяє найбільшій об'єктивності. Журі оцінювали юних музикантів кожен у своїй номінації. Найпрестижнішою і унікальною, як для дитячого конкурсу, є номінація «Соліст з оркестром». Маленькі віртуози виступали у супроводі Запорізького академічного симфонічного оркестру. На фестивалі визначились аж три володарі гран-прі. Це 9-річна піаністка Ганна Борель з Харкова, хор «Менестрелі» Запорізької дитячої школи мистецтв номер 2 та 18-річна скрипалька Єва Волкова із Білорусі.
Моєму педагогу легше грати. Моєму викладачу легше грати з оркестром, тому що він відчуває за собою якусь підтримку велику. Мені з оркестром грати достатньо складно, тому що я відчуваю дуже велику відповідальність, що величезна кількість людей збирається вчить програму, і я повинна приїхати, я повинна добре це грати, щоб це вийшло. Як зазначають члени журі, за останні 5 років значно зросла популярність класичної музики серед молоді, і фестиваль «Акорди Хортиці» це вкотре доводить. Тож організатори вже починають готуватися до конкурсу наступного року, який стане ювілейним 20-м. Отже, сьогодні до нас в гості завітала запорізька художниця Дар'я Калініна. Доброго дня, Дар'я. Доброго дня. Ну, насправді, ви давно вже присутні на Суспільному, у ваших роботах, ваші картини прикрашають нашу ранкову студію. І ось нарешті ми зустрілися на рефрені. Дуже радий вас бачити. Мені також дуже приємно, дякую. Розкажіть свою історію. Коли і як ви зрозуміли, що живопис – це справа, якій ви хочете присвятити своє життя? Мабуть, так, реально я відчула, що це моє, саме як не хобі, як професійна діяльність, рік тому. І на це мене надихнув мій син. Тому що я розуміла, що я не хочу десь працювати цілими днями і не хочу десь робити за комп'ютером або ще щось. І зрозуміла, що а чому б цю діяльність, чому б не заробляти на ній, якщо є можливість, а також робити якісь благодійні заходи на цю тему. Чому б не допомагати людям бачити цю красу? Тому, думаю, десь рік або рік-півтора роки тому. А от як ви ставитесь до такої, ну от є така у нас стійка позиція, що митцем справжнім себе може вважати лише професіонал в плані в такому побутовому, от людина, у якої є там диплом художника, наприклад, оце справжній митець. Я до цього відношусь. Так, з долею гумору зіткнулася сама, що доволі багато галереї не хочуть виставляти мої роботи через те, що я не маю професійної освіти. Я до цього відношусь з гумором, тому що є попит у людей, у звичайних людей, почав розвиватися попит за кордону. І для мене це, добре, це ваші рамки, таке може бути. Наприкінці минулого року відбулася ваша перша персональна виставка «Життя під рожевим кутом». У кожної виставки є своя філософія, яка була закладена у вашій. В мене така була закладена, що в кожному моменті житті є щось прекрасне, але це треба відчувати, бачити, що треба розуміти, що завжди в житті буває чорне, але треба знаходити баланс між чорним та білим. І в мене така ідея або політика, місія – нести ідеальний світ у відносинах, у природі. Через свої картини я показую, що все може бути гарніше. Іноді мене називають чому під рожевим кутом, говорять, що в мене рожеві окуляри. Я кажу, добре, так воно і є, і нехай до кожного буде ця краплина рожевого настрою до кожного дня. Чому б ні? От навіть у самій назві я так для себе певні алюзії побачив і на фільм «Життя під рожевим кутом» про Едіт Піаф, і там навіть на Пікассо, у якого був блакитний період, рожевий період. Не буду питати, чи закладені вони були вами, ці алюзії, чи ні, тому що мистецтво воно тим і принадне, що глядач може по-своєму якось інтерпретувати. Прізму, але все ж таки, хто або що вас надихає, от на плечах яких гігантів ви стоїте? Мається на увазі, які митці? Митці. По-перше, це Ренуар та Моне і Мане, вони обидва.
І такий поштовх, ще хотіла додати до історії, мабуть, чи ніде я не казала про це. Поштовх був такий, що коли я тільки дізналася, що в мене буде дитина, в мене була така нагода, я поїхала до Франції і дуже хотіла відвідати музеї саме з художнього боку, не і Лувр, і Дорсе. І там я була вражена не стільки картинами епохи імпресіонізму, що, мабуть, з того періоду я розпочала писати. І ось ті митці, яких я там побачила, мене і надихнули. А з того, що мене зараз надихає, це є польські митці. Ну, так знаєте, я листаю, допустимо, якийсь там інтернет чи Фейсбук, і бачу, от багато примерів там в мене було саме польських митців. На жаль, не можу сказати прізвища, але так дивлюсь і розумію, що це моє. І саме це є не тільки імпресіонізм, а експресія йде від картин, і вони такі ж барвисті, як і мої. От в одному з інтерв'ю ви казали, що про картину йшлася мова, і що коли ви її писали, ви згадували, як ви прогулювалися вулицями Парижу. Надихає Париж. А на що надихає Запоріжжя? От якого воно кольору? Запоріжжя мене надихає своїми порогами нашого острова Хортиці. Для мене асоціація є з цим. А також я дуже багато, ще з дитинства пам'ятаю, я дуже багато задивляюся на будинки, яка в нас гарна архітектура. Але, ну, принаймні зараз я не дуже пишу в індустріальному стилі, але якби я робила картини на цю тематику, я б писала наші будинки. Будинки, а також все, що пов'язано з Дніпро ГЕС та з Хортицею. Ви ще проводите заняття з арт-терапії. Розкажіть, що це таке? Це не щоденні заняття, а присвячені якимось святам. Буває свято до захисту дітей або свято до Дня матері, до Дня тата. Ми робимо з дітьми або картини на великому полотні, коли декілька дітей, я задаю сюжет, а вони за цим вже пишуть свою картину, але з декількох боків. Потім така цікавість я бачу по своєму сину, а також по іншим дітям. Це розпис акрилом гальки морської. Я спеціально з моря її приводжу. Так, я не закуповую ніде. І також розписували ми мушлі, також я їх привозила. А ще є тема розпису гіпсових фігурок. Ну і ще цікаве щось, коли ми беремо підручні матеріали, будь-то пластикова бутилка або якісь там спонжики, і ти робиш якусь картину, це також або акрилом, або гуашю, або акварелью, з підручних матеріалів ти робиш якусь цікаву картину. А взагалі, як це працює? Чому саме терапія? Ну, не просто виготовлення там якогось твору, а от, ну, саме терапія? Взагалі, спочатку мною це розумілося, що ми просто робимо, щось робимо. А потім я дізналася, що це має терапевтичний ефект, коли я порозмовляла з психологами. Тому що діти перенапружені бувають дуже часто з будь-яких ситуацій. І дорослі також, а роблячи щось руками взагалі, а тим паче працюючи з кольором, ти як розряджуєшся. І тому це є розуміння терапії, що ти виходиш, ти побував чи на природі, як був на відпочинку. Тому це має терапевтичний ефект. А це правда, що от в образах, які з'являються на папері, наприклад, на холсті відображається, ну, от наша підсвідомість, якісь образи з нашої підсвідомості. Ви з цим стикалися? Я думаю, що так, тому що в мене ідея, чи є така думка, що було б дуже добре, якби в кожної дитини і дорослою, і малою, не зважаючи на вік, була повна сім'я. І тому я дуже багато картин пишу саме з діти з батьками. Потім в мене є ідеалізація стосунків. Тому, мабуть, підсвідомо я також пишу такі картини, де відображення ідеї любові та гармонії.
Плюс в мене така тема, я еконаправлена людина, спрямована людина, тому в мене багато є картин на тему природи, діти та природа, діти та животний мір, як це по-українськи, тварини світ. Так. Тому я думаю, що спочатку ми просто пишеш картину, а потім вже розумієш, що це в тебе десь закладено, що дійсно я так живу і тому воно так виходить. І тому думаю, що інші люди, які пишуть, вони пишуть те, що в них є. Вони не можуть не усвідомлювати цього, але в них це закладено. А от ну, дитині легко взяти в руки пензлика, почати малювати. А з чого починати дорослим? Дорослі оточені оціми всіма, там немає часу, я не вмію. Як цього позбутися? По-перше, забути, що ти дорослий, забути слово «не вмію», це як їзда за кермом або на велосипеді, взагалі забути, що ти щось не можеш. Я так кажу своєму сину, і будь-хто там з дорослих каже «та, я не можу». Залежить від того, що ти кажеш. Ти можеш, ти це зробиш. Ні, то ні. Тобі ж не кажуть, що ти маєш зробити саме такий жовтий, там, жовтого кольору, таке дерево. Ні, ти пишеш, що хочеш, на яку хочеш тему, що тобі зараз хочеться. Дуже багато в мене зараз питають, чи проводите ви майстер-класи з написанням маслом. Зараз ні, але я кажу, що ви можете купити або чистий холст, або багато є як картини на розмальовку, і з цього почати. Виявляється, що люди самі митці, того не знаючи. Тому це не боятися, це по-перше. А з яких матеріалів, фарб, з чого найлегше починати? Взагалі розпочинають і кажуть так професіонали, що найлегше це з гуаші для того, щоб відчути текстуру та погратися з кольорами. Тому що акварель – це така специфічна техніка, треба і папір підбирати. Але усьому має бути досвід. Ти маєш спробувати одне, інше, щоб зрозуміти, це моє, це не моє. Починають з гуаші. От добре, наприклад, припустимо, я сьогодні захочу розпочати займатися живописом, і, ну, наприклад, наші глядачі, може, якісь також. Дайте нам перше завдання. Перше завдання – це, можливо, придбати гарну бумагу плотно, придбати одну-дві кісті різного діаметру. І завжди я кажу, коли мене питають, яка фарба повинна бути, якого кольору, я кажу, так, жовта, червона, синя, біла і чорна. 5 базових кольорів, а потім просто ви їх змішуєте. І спочатку треба навчитися відчувати колір. Просто можна ніякого сюжету може не мати картина, ви просто відчуваєте колір, змішуєте там жовтий з синім, з білим, різні пропорції, ви відчуваєте колір. Зараз дуже, до речі, така тема у тренді абстракція. Ти дивишся, нібито нічого, а ти побачиш якусь картину. Просто пограти з кольором, без будь-якого сюжету, тому що дуже багато і дітей це якби гальмує, і дорослих, те, що я хотів написати саме таке дерево, саме таку домівку, а воно не вийшло. Пограйтеся з кольором, а потім вам сюжет або прийде, або ви щось побачите, чи у житті якусь там, як чашка стоїть з квіткою, і ви захочете написати. Спочатку треба, на мою думку, відчути колір. Ну, і ще у нас залишилося кілька хвилин, якраз має вистачити для того, щоб ви розказали про свої плани. Що ви плануєте в найближчий час? Найближчий час, я так йду степ-бай-степ, це буде у нас захід з благодійності. Будуть виставлятися на аукціон картини і також з мого боку. Потім наприкінці травня, на честь Дня захисту дітей, ми будемо робити у Дубовому Гаю майстер-класи.
там будуть і шиття, і в'язання, і з дерева щось будуть робити. З мого боку, це будуть майстер-класи саме розпис по гальці та мушлях. І також ми будемо робити дві великоформатні картини з дітьми. Хто хоче, нехай приходить. Ми усіх запрошуємо з дітьми, тому що це буде дитячий такий захід. Це що стосується таких планів до літа. І сподіваюся, що таки відбудеться моя друга персональна виставка, але вже наприкінці осені. Дуже добре, дякую вам за розмову. І маю надію, що ви нас обов'язково запросите на свою виставку наступну. А вже ж, дякую. Дякую вам. Ну, а програма «Рефрен» продовжується, і у нас є для вас іще дещо цікаве. У Запорізькому музичному училищі імені Платона Майбороди зійшлися в батлі мюзикл та рок. Музичні напрями зустрілися у двобої у виставі, яку підготували учні та вихованці училища. Якщо не встигли побачити все наживо, не біда, про найцікавіше розкажуть наші кореспонденти. Викладачі тут режисери, а музиканти – актори. У Запорізькому музичному училищі імені Платона Майбороди студенти зійшлись у виставі «Батлі», в основі якої – протистояння різних музичних течій. Подібні перформанси у навчальному закладі влаштовують регулярно. У них беруть участь студенти з різних курсів. Вони разом із викладачами пишуть сценарії та займаються постановкою. Ми ставили двічі опери «Кармен», «Родина наречена», ми ставили вистави до ювілеїв композиторів. А сьогодні буде такий оригінальний батл – рок чи мюзикл. Бо в житті завжди є якісь суперечки – соціальні, політичні, такі ж суперечки є у музиці. Хтось для себе вважає музику, мелодію головним, а хтось вважає, що ритми, які символізують ритм нашої епохи, вони повинні бути по-перше. Оцінок за таку творчу активність студенти, звісно ж, не отримують. Але охочих залишитися після занять і репетирувати не бракує. Найголовніша особливість – це оця от творча атмосфера, яка просто витає в повітрі. Ті різні заходи, котрі організовуються, це все допомагає нам бути співучасними у цьому творчому процесі, знаходити друзів, адже зближає не тільки біда друзів, а ще й сцена, як у нас музикантів кажуть. І в нас, в принципі, дуже багато таких творчих пар, от вокалістів, наприклад, є сценічна майстерність, де вони відтачують цю майстерність. У цій виставі Максим грає роль продюсера мюзиклів. Каже, обрав такого персонажа, бо сам не байдужий до цього жанру. Любов до нього почалась зі знаменитої постановки «Нотр-Дам де Парі». Сьогодні ж пісню саме з цього мюзиклу хлопець виконує у студентській виставі. У постановці також звучать пісні із мюзиклів «Привид опери», «Чикаго» та рок-опер «Ісус Христос суперзірка» та «Юнона і Авось». Учасники вистави розповідають, залишились у захваті від можливості виконувати нетрадиційні для себе твори класичної музики. Я велика фанатка року, я дуже його обожнюю, але я такий меломан, я можу як рок слухати, так і класику. Тут я являюсь такою рок-силою, я буду змагатися з мюзиклом, я буду відстоювати своє таке рішення, свою позицію. У постановці знайшлися ролі не лише для музикантів та вокалістів, а ще для музичних теоретиків. У цій виставі беруть участь багата кількість головних персонажів. Я, як журналістка, в мене буде антипод.
теж моя однокрупниця грає роль другої журналістки. І ми теж з нею знаходимося у конфлікті. І в кінці ми примиримося. У виставі «Батлі» сюжет, як такий, відсутній. Усі сценічні дії побудовані на протистоянні команди року та команди мюзиклів, які по черзі демонструють переваги свого жанру. Проте у фіналі вони таки знаходять спільну мову, адже музика прекрасна у своєму різноманітті. День гумору Запорізька спілка фотохудожників відзначила новою виставкою Євгена Кома «Комізми». Про те, як фотохудожнику вдається знаходити смішне та іронічне серед швидкоплинних миттєвостей життя, дивіться просто зараз. «Світ уцілів, бо сміявся». Такою цитатою охарактеризував власну експозицію запорізький фотохудожник Євген Ком. Його виставка «Комізми» відкрилась у виставковій залі Запорізької спілки фотохудожників до Дня гумору. Це серія комічних фотосвітлин на соціальну тематику, які автор збирав протягом 40 років. Почуття гумору – можливість якоюсь мірою поглянути на тих, хто оточує, зазирнути вглиб самого себе. Особливо почуття гумору важливе по відношенню до себе. Тобто змінишся ти, значить і світ навколо тебе зміниться. Адже ми звикаємо до всього, що навколо, прикипаємо до цього і перестаємо рухатися у кращу сторону. На фотосвітлинах переважно кримське та одеське узбережжя, пляжі та їх відвідувачі. Такий вибір об'єктів для зйомки певною мірою обумовлений тим, що сам автор народився у Євпаторії та з дитинства спостерігав за відпочиваючими. Тоді з'явився потяг до жанру карикатур. Автор вважає, що художник має бути чесним у своїй творчості та по відношенню до тих, кого зображує. Не варто прикрашати реальність. Навпаки, краще робити іронічні акценти, які дозволять поглянути на оточуючих під іншим кутом. Він дивує, завжди у нього щось нове. У людини в голові стільки ідей, що не знаю, на 10 вистачить. Людина вміє впіймати момент, у нього дар бачити. Ми можемо разом йти, і він зверне увагу на те, що я навіть не помічу, і спіймає цей момент. Поглянути на світ з іронією через об'єктив Євгена Кома містяни мають змогу в залі Запорізького осередку спілки фотохудожників до 17 квітня. Ну а ми бажаємо вам по-справжньому веселого і квітневого настрою. На цьому у нас все. Зустрінемося наступного тижня. Бувайте!